Я піду в далекі гори на широкі полониди, попрошу вітру з ворів, аби він не спав до дни, щоб летів на вільних крилах, на кичері і в діброви, і дізнався, де моя мила. Карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Ти вернешся колись той перший день, ти вернешся і все згадаєш знов. Я хочу, щоб збулись слова пісень, я хочу, щоб збулась любов. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день. У щастя своя струна, у долі своя весна, а й буде завжди вона в полоні у пісень. Лягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Тож чому зубився мій самотній слід, знаю я одна. Зимна осінь ще стежки листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Мої руки ти візьмеш знову в свої руки, не розквіне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту, візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. О, твій голос ще драконі, ти мов коло, зелен голос, нею повен, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Поля, як все навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте, цвітуть гаї, цвіте густе зело. Чому ж любов так довго не цвіте? Так довго в ріку переростав дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль. Любов цвіте один єдиний раз. Тече вода, тече бистра, а куди не знаю.
Признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чарзіля шукала, сонце руту знайшла і тебе зчарувала. Вдячна колективу, який створив для нас всіх прекрасний сьогоднішній вечір. Це велика ностальгія поетична, це велике повернення в нашу юність. Арніка Володі Васильєва, «Мрія поклада», «Смирічка» Левка Дудківського, згодом «Червона рута» – це ті колективи, які диктували потужне все український. Звичайно, це до такої міри різноплановий концерт, що мені хочеться кожному виконавцю, кожному учаснику низько схилити голову, що ви стільки приклали зусиль, щоб зібратися і створити для нас велику радість – повернення в гарну музику.